Но эти тесты нам сообщили, что вниз вообще никто не требует. У нас только просили вакцины. Все, больше ничего. Вакцины, да, вот так вот. Добрий день, шановні пані та панове, Рицьке Терно. Прошу вам вибачення за затримку. На затримку рейсу, яка сталася у зв'язку з несприятливими погодними умовами аеропорту міста Дніпро. Вагітня Юлія Сташа пропозиція на цьому рейсі. Разом з моєю колегою Олександром Мовлянською з привозом обсягом польоту. Тривалість польоту до Дніпра 55 хвилин. Know the exits nearest you. Remember that the nearest exit may be behind you.
Да. А может, не сказать, а может, что-то раскрывается, будет парковка.